Вони йшли селом, а на дорогах – мертві люди. Це спогади пані Олени. Вона – онучка жінки, яка прожила Голодомор. Історію своєї родини розповіла на відкритті документальної виставки. У мене бабуся родом з Полтавщини, вона 1912 року народження. Ну, я ще тоді була маленькою, 80-ті роки, звичайно. Вона мені розповідала, що в неї була маленька донечка, яка 30-ті роки десь народилася і померла, ще року їй не було. Ну, як у них все забирали. Як вони були пухлі від голоду. До Державного архіву Дніпропетровської області завітало чимало людей, родини, рідні яких постраждали від Голодомору, а ще історики та представники комісії з реабілітації політв'язнів. Саме у цьому місті зберігаються документи з фактами нелюдського відношення тодішньої влади до українського народу. Їх понад 18 тисяч, половина з яких були засекречені. Цей захід є один із найголовніших, але сумний для нашої держави. Це 90-річниця від дня Голодомору. Це визначна подія, яка є сумною подією, на жаль, і яка повинна стати для нас добрим уроком у подальшому, для подальшого розвитку нашої держави. Історики також додають, від тоталітарного режиму в Україні загинуло понад 3 мільйони людей. Серед найбільш постраждалих регіонів – Дніпропетровщина. Важно і треба, щоб наша молодь знала про те, що відбувалося, знала свою історію, знала про те, як боролися, виборювали свою свободу їхні батьки, тому що Голодомор – це був також приклад, початок цих подій. Це був приклад того, як люди боролися за себе, за своє майно, за своє життя. Документальна виставка триватиме рівно тиждень – з 23 по 30 листопада. Вхід вільний. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».